плакатами в руках учні та їх батьки збираються під облдержадміністрацією. Люди обурені. Навчальний заклад, де вчиться майже пів тисячі дітей від 9 по 11 клас, хочуть закрити. На його базі обіцяють створити школу-інтернат, де вчитимуться діти з 1 класу. На мою думку, це просто безглузда ідея, аби навіть перепрофілювати. У мене повна сім'я. Я не маю статусу соціальної незахищеності. Я не маю тоді, якщо перепрофілюють, я не буду мати змоги навчатися в цьому ліцеї. Доведеться повертатись в школи, але в школи ми повертатись не хочемо, тому що там немає такої освіти, як в ліцеї. Нам не дають там такого, як тут. Відповідно до змін у бюджетному кодексі, назви ліцей у документі немає. Тож заклад не потрапляє під фінансування із бюджету обласної ради. Мітингувальники обурені. Неприпустимо закривати заклад тільки тому, що у документі немає одного слова. Вони вважають, правильніше внести зміни до закону, ніж ліквідовувати ліцей. Житомирський губернатор Жук мав би давно поїхати до Азарова, прем'єр-міністра, і сказати, що Микола Янович, подивіться, тут помилка в бюджетному кодексі. Внесіть від уряду законопроект. Першим до батьків виходить депутат Верховної ради Геннадій Зубко, який опікується питанням фінансування ліцею. Він підтримав батьків і пообіцяв, що питання внесення змін до бюджету буде розглянуто на черговій сесії Верховної ради, адже воно стосується 56 ліцеїв по всій Україні. Чому зараз ми наполягаємо, щоб саме обласна рада звернулася до Верховної ради, щоб в понеділок прийти до Рибака і попросити, щоб саме це питання на наступному пленарному тижні було розглянуто і підтримано. Чому? Тому що це не тільки вашого ліцею стосується, 56 ліцеїв практично по Україні опинилися в такому стані. Голова обласної ради Йосип Запаловський, голова облдержадміністрації Сергій Рижук та нардеп Володимир Литвин, які згодом вийшли до людей, запевнили, що контролюють це питання і порадили мітингувальникам розходитись по домівкам. Ми з вами, ви зрозумієте, тому що це ліцей, це гордість наша, і ми дамо його знищити. Навіть якщо я підпишу платіжку на фінансування, казначейство його не пропустить. І тоді що? Розвалюється вся система. Заспокойтесь, якби не хотів, то давно ваші ці ліцеї закрили. От підіть там 200 чоловік і їх пробийте. А коли ви голосуєте, ви подивіться, за кого ви голосуєте. Так що помовчіть поки. З другої спроби депутати включили питання педагогічного ліцею у порядок денний сесії. Депутати довго обговорювали це питання, але зрештою ухвалили звернення до Верховної Ради про внесення змін у бюджетний кодекс. Також вони доручили голові облради передати лист голові Верховної Ради Рибаку. Втім, мітингувальники кажуть, зможуть бути спокійними лише тоді, коли їм дадуть гарантії, що діти надалі зможуть вчитися у ліцеї. Ми були б задоволені, щоб нам вийшли і сказали, там обласний педагогічний ліцей продовжує своє функціонування і ваші діти навчаються, нічого не міняється. Це найбільше була б для нас відповідь, яка б нас задовільнила. За наполяганням опозиційних фракцій на сесії Житомирської обласної ради було прийнято рішення створити робочу групу з депутатів, яка працюватиме над тим, щоб довчити учнів зберегти не лише колектив навчального закладу, а й освітній рівень, який мав ліцей.